Те, що стосується напрямку з Білорусі, я хочу ще повідомити, що крім Ради нацбезпеки і оборони є ставка Верховного командувача. Вчора було засідання ставки. Вони проходять, ми їх не робимо публічними. От ми не даємо інформацію, коли вони проходять, який час, який порядок денний. Але за рахуванням вашого питання можу сказати, що вчора президент зібрав ставку і проговорили саме це питання. Питання Білорусі, давали оцінку всі наші органи, які до цього дотичні, що там відбувається, в якому стані знаходиться на сьогоднішній день війська Білорусі, скільки там військових Російської Федерації, які плани. Оце це знаходиться на контролі нашого президента. І ставка вчора саме з цього приводу працювала доволі довго. І я вважаю, що доволі ефективно. В результаті є доручення, зараз буде відбуватися перевірка в 4 областях стану, скажімо так, підготовки у разі... якщо будуть відбуватися повторні такі виклики для нашої країни. Все це відпрацьовується кожного дня. Ще раз наголошую, у нас дуже багато закритої роботи, про які ми не звітуємо суспільству, вона не є публічною, але ця робота триває. І повірте, ми розуміємо, що відбувається в Білорусі, розуміємо, що відбувається в Російській Федерації. Те, що сьогодні каже Патрушев, що їм треба терміново з нами підписувати якусь угоду. Дивіться, угоду на російських умовах ми з вами підписати не можемо і не будемо. Не тому, що, скажімо так, от немає, деякі бажаючі є, може, і в нашій країні, деякі бажаючі є в Європі, яка трошечки вже, ну, їй не зовсім подобається, тому що внутрішні політичні проблеми, давайте будемо відвертими, може їх мати власну, скажімо так, думку по багатьох процесах. Ми маємо розуміння, що нам своє робити. От і тут ми маємо покладатись перш за все на себе. От я хотів звернути увагу, що покладаємося на себе і рухаємося до перемоги спільними рядами. Нам головне, щоб у нас ніякому разі не відбулося те, що хоче сьогодні зробити Путін. От це внутрішня дестабілізація. Без внутрішньої дестабілізації нас перемогти неможливо. А це для них питання номер один. І вони цим займаються у всіх майже сферах нашої діяльності. Оце для нас є небезпечна річ, і я всіх закликаю до єдності, щоб ми зараз не сварилися, не з'ясовували стосунки на ровному місці. Всьому прийде свій час, і все стане на свої місця. Те, що стосується заяв російських можновладців. Заява Патрушева про те, що треба якомога швидше підписувати, він може сам собою підписувати. Я хотів би звернути увагу на двох діячів сучасності, які там на сьогоднішній день є. Прізвище одного там Медведєв, от який каже, що за 2 роки нашої країни взагалі не буде існувати. Ну я не знаю, що він там собі уявляє. Дивіться, ми існували, ще їх не було, а ми вже існували. Ми ходили по своїх степах, ми ходили по своїй землі і будемо це робити надалі. Там багато зараз таких людей, які, ну, не мають відношення, умовно кажучи, до військової справи. Вони дають нам ті чи інші терміни для нашого існування. Ну, не може такого бути, тому що, ще раз наголошую, ми різні. От, ми є окремий, скажімо так, народ. Нас інколи дехто путає. От, ну, я думаю, що після цієї війни все стане на свої місця і принаймні німці перестануть вважати, що ми є росіянами. Thank you.